Подивіться, що відбувається в світі з економікою. Припиняються авіасполучення, банкрутують цілі галузі, страждає в першу чергу малий і середній бізнес. І тому не бачити очевидні наслідки, що українська економіка, вона є в глобальній цій економіці, це некомпетентні люди можуть тільки це говорити. І це величезна проблема, коли сьогодні українці бачать, що ними керують некомпетентні люди. Тому ми їм пропонуємо те, що треба робити для того, щоб допомогти українцям пройти цю кризу, для того, щоб люди якомога менше відчули її наслідки. Тому що коли коливається курс долара, заробляють одиниці. А від падіння курсу гривні до долара страждають мільйони людей, у першу чергу тих, хто отримують невеликі доходи і рахують кожну копійку. І тому, що ми пропонуємо для цього уряду? Ми – це радикальна партія, я правильно розумію? Безумовно, так. Наша команда радикальної партії і я, що ми пропонуємо? Наприклад, це кілька кроків, які я вважаю в першочерговому порядку має зробити новий уряд. Парламент прийняв закон 1210 про підвищення податків. У нинішніх умовах ні про яке підвищення податків не може бути й мови. Тому я звертаюся, щоб уряд звернувся до президента Зеленського заветувати цей закон. Сьогодні Британія прийняла рішення для тих, хто здає в оренду приміщення, звільнити їх від податків, тому що вони бачать, як падає цей ринок здачі в оренду. Уряд замість підвищення податків повинен навпаки знизити податки для малого бізнесу і передбачити, внести зміни до бюджету, передбачити програми підтримки малого і середнього бізнесу на цей особливий період. Коли люди панічно падає купівельний попит, коли люди припиняють їздити, коли фактично зупиняється виробництво, зупиняється підприємство. Легко сказати, на 3 тижні закриваються школи, дитячі садки, нехай 3 тижні діти сидять вдома. А як вони сидітимуть вдома? За рахунок чого батьки їх будуть вдома годувати і тримати? Коли батько і мати вдома з дитиною, вони не працюють, вони не заробляють. Уряд каже, ідіть усі в неоплачувані відпустки. А як 3 тижні цим людям прожити? Де програми компенсації, щоб уряд надав допомогу? Знизити, не можете надати пряму бюджетну підтримку, бо, кажете, нема грошей. Знизіть податки, щоб на цей період, поки люди 3 тижні не працюють, щоб вони не платили податки. Тому що у них зупиняється виробництво, але він повинен заплатити земельний податок, а в цей час його підприємство стоїть, не працює. Він повинен заплатити цілий ряд інших податків. А що він заплатить ці податки, коли він не працює? Ми пропонуємо знизити податки для бізнесу на цей період, коли зупиняються всі виробництва у зв'язку із коронавірусом. Це перше. Друге. Вашими розрахунками, скільки це дозволить в еквіваленті наповнити бюджет для того, щоб мільярд, може, 2-3, от ви рахували? Я думаю, що ці розрахунки повинно зробити зараз Міністерство економіки і Міністерство фінансів і запропонувати українському бізнесу план мінімізації наслідків економічної кризи. Наступне, що ми пропонуємо для того, щоб надійшли кошти до бюджету і щоб українці отримали більші зарплати. Перше, це зміни до бюджету і підвищення мінімальної зарплати. Сьогодні вона становить 4700 гривень. Ми пропонуємо встановити її на рівні хоча б 6 тисяч гривень. Це дасть додаткові ресурси до бюджетів пенсійного фонду і до місцевих бюджетів. Наступне, як мінімум 400 мільярдів гривень щороку освоюється в Україні на тендер закупівлях державних коштів. 70-80% цих коштів, державних коштів, закуповуються імпорт, і ці гроші виводяться з України. Ми пропонуємо прийняти наш закон «Купуй українське, плати українцям», де передбачити, щоб в тендерах мали право брати участь за рахунок бюджетних коштів виключно ті виробництва, які на 50% продукція виготовляється в Україні. Такий закон діє в Сполучених Штатах, такий закон діє в Європейському Союзі. І ми таким чином увільємо в українську економіку, в наші виробництва 400 мільярдів гривень коштів, які підуть на оновлення основних фондів, на збільшення виготовлення продукції,
продукції в Україні, щоб змусити закордонні компанії привезти виробництво сюди, в Україну, ти не змусиш їх це заставити зробити на налегачі. У них має бути для цього стимул. Як роблять американці, як Трамп бореться за робочі місця для своїх громадян. Він переводить виробництво з усього світу в Америку. І тільки виключно це дасть можливість тоді брати участь у тендерних закупівлях за рахунок коштів американських платників податків. Ми пропонуємо зробити так само. Хочеш брати участь в тендерах в Україні? Хочеш розділити частину цього пирога, який по року складає 400 мільярдів гривень державних коштів, а фактично коштів українців? Приводь виробництво в Україну, створюй робочі місця в Україні, плати зарплати українцям і плати податки до українського бюджету.